Грандіозне будівництво нарешті завершено. Сьогодні відкрили рух південним об'їздом Дніпра. Першим його випробували раритетні авто, потім проїхались ваговози, що будували цей шлях. Наша Софія Москаленко також оцінила якість покриття, а заразом дізналась, скільки коштували роботи. Емоції, звісно, представляєте, автомобілю, якому сьогодні стільки багато років і зовсім нова дорога. Першим новенькою об'їзною прямує Семен. Він за кермом історичного автомобіля. Ба більше, це найстарша вантажівка в Україні, що досі на ходу. Ці автомобілі построили весь Совєтський Союз і вони виграли війну. Це був наймасовий совєтський грузовик. Якість південного об'їзду Дніпра довірили оцінити водіям вантажівок. Спочатку колоною їхали раритетні ваговози, за ними – сучасні. Усі вони брали участь у будівництві доріг, проте у різний час. Загальна вага цих авто склала 500 тонн. Сергій працював на об'їзній 8 місяців. Каже, пишається, що проїхав нею одним із перших. Починали із глини і поступово тоді пісок накривали, тоді щебенку і суміш, два слої асфальта. Про необхідність об'їзної дороги заговорили ще у 2009-му. Тодішній Дніпропетровськ був єдиним обласним центром, що не мав власного альтернативного шляху для вантажівок. Роботи розпочали вже наступного року, проте завершили тільки зараз, у 2021-му. Дійсно, об'єкт був закинутий, то було все ж таки нове будівництво. Дуже складних ділянок доріг, на дорозі працювало більше 300 людей. Даний об'єкт дійсно був складний, зі складними ґрунтовими умовами. Водовідводом. За два роки зробили 7 кілометрів шляху. На об'їзну витратили 1 мільярд 720 мільйонів. Маршрут проклали від дороги Н-08 Бориспіль-Маріуполь. Завершується ділянка на Південному мості. Ми дуже раді, що трохи розвантажимо місто від транзитного транспорту, а це дасть зручності як перевізникам, так і містянам, громадському транспорту. Це збереже дороги обласного центру, він стане більш безпечний на дорозі. На новій об'їзні поклали асфальт, встановили відбійники, освітлення та дорожні знаки. Щодо покриття, у нас верхній шар, у нас щебенно-мастичний матеріал, у нас крупнозернистий асфальтобетон. Тільки на верхній шар у нас встановлений гарантійний термін 5 років. Тобто, якщо у нас щось буде з верхнім шаром асфальтобетону, то у нас підрядна організація за власні кошти усуне недоліки. Тут очікують транспортний потік у 20 тисяч автівок на добу. Аби дорога прослугувала більше, слідкуватимуть за вантажівками. Їх зважуватимуть на автоматичних вагах. Камера фіксуватиме порушників, а дані надсилатиме в «Укравтодор». Крім того, що треба будувати дороги, треба ще їх зберігати. Після 1 жовтня, як ви знаєте, вже почав діяти закон, і перевантажені автівки зменшились в 30 разів. Два тижні тому розпочали роботи на північному обході Дніпра. Там продовжуватимуть з'їзд Кайдацького мосту. Його також обіцяють відкрити вже незабаром. Софія Москаленко та Олександр Бондаренко. Деталі.